Опалювальний сезон – час, коли жителі з усієї країни починають включати опалення. На жаль, саме у період похолодання та із початком опалювального сезону різко зростає кількість пожеж у помешканнях громадян. Опалювальний період наступає, як правило, показує ці от перші місяці, листопад місяць, вже не кажучи за повноцінний опалювальний, вже в зимовий період, ріст пожеж значний. Загибель людей існує. Вже є три випадки, як я виїжджав. Неправильний був монтаж та експлуатація димарів. Люди запустили собі опалення, дим виходив, ніхто уваги не звертав. В один прекрасний час дало тріщину, все, що було всередині в пічному отворі, вивалилося. Люди спали, ранком є результат негативний. Як не допустити трагедії та вберегтися від пожеж, закарпатцям розповідали рятувальники. Спільно із поліцією представниками громад рушили селами Закарпаття, аби провести пожежно-профілактичні заходи. Зокрема, відвідали села Холмківської територіальної громади. Це є у нас листівка інформаційного характеру, де вказано місця небезпечні в кімнаті, в особливості в кухні, розміщення електроприборів, на якій правильній відстані розміщувати, як правильно користуватися плитою, електродуховкою і взагалі побутовими приладами, які знаходяться в кухні. Це бажано, щоб ознайомити. Як користуватися обігрівальними приладами та теплогенеруючими установками, яких заходів вживати для безпечної експлуатації пічного опалення, електропобутових та газових приладів тощо, розказали багатодітним сім'ям. Список багатодітних сімей, список сімей, які знаходяться в зоні ризику, де з інвалідністю відносно газопостачання, опалення. Газопостачання пічне в зв'язку з тим, що настав цей період, який більш може призвести до будь-яких надзвичайних ситуацій. Також звернули увагу батьків на попередження випадків дитячих пустощів із вогнем та їх безпечної поведінки вдома. Жителі кажуть, дізналися чимало корисної інформації та переконують, намагаються пильно дотримуватися правил пожежної безпеки. Тяжко є сьогодні, вода гарячу має. Нормально все поки що. Слава Богу. Техніка безпеки у вас все витримано? Все нормально, все. Провірають нас, газовники теж приходять, смотрять, що за проблеми. Якісь проблеми маємо, то зразу виїжджають, діляють. Такої проблеми ще не було в нас. Так, щоб зберегти власне життя та життя близьких вам людей, пам'ятайте, не використовуйте для обігріву приміщень несертифіковані та саморобні нагрівальні прилади та газові кухонні плити. Витримуйте відстань від приладів електроопалення до горючих матеріалів і конструкцій. Не залишайте без нагляду у разі виходу із приміщень увімкнені в електромережу нагрівальні прилади, телевізори, праски тощо. Пам'ятайте, тільки виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.